І сьогодні міжнародний день боротьби з сексуальним насильством в умовах війни. Віце-прем'єрка Ольга Стефанішина, як координатор гендерної політики в уряді, постійно піднімає це питання. І зараз Ольга Стефанішина з нами на зв'язку. Пані Олю, вітаємо. Вітаємо. Вітаю вас, вітаю. Вітаємо з цим днем, як таким, з днем нашого життя, тому що не хочеться вітати точно з міжнародним днем боротьби з сексуальним насильством в умовах війни. Хочеться, щоб не було таких днів, не було таких приводів. Між тим, зорієнтуйте нас, в який спосіб Україна рухається в цьому питанні, в першу чергу, щоб притягати винних до відповідальності. Ви знаєте, буквально в п'ятницю напередодні цього дня ми мали таку розмову в експертному політичному колі і зрозуміло, що, звичайно, найбільший запит сьогодні – це запит на справедливість. Водночас злочини сексуального фізичного характеру, як злочини, які безпосередньо є зброєю війни, є частиною військової тактики, вони є тихими, зазвичай про них не говорять. Але ми сьогодні також розуміємо, що справедливість у зв'язку з цією повномасштабною війною, інструменти державні, які дають можливість досягнути цієї справедливості, вони абсолютно сучасні. 2008 року була ухвалена резолюція, яка визнала сексуальне насильство в умовах війни, зброєю війни, частиною військової тактики. І для того, щоб ухвалити цю резолюцію, мали пройти десятиліття, або навіть століття різних війн. Сьогодні ми маємо ордер на арешт Путіна, який був виданий менш ніж через 5 місяців з початку розслідування. Тому, звичайно, ми робимо все можливе, щоб накопичити дані, накопичити інформацію і забезпечити цю справедливість, хоча це дуже тривалий процес з точки зору потреб наших громадян. Скажіть, будь ласка, а коли ми говоримо про ось факти сексуального насильства в умовах війни, ми маємо конкретизувати, чи в умовах того, що вчиняє Російська Федерація, а ми це визначаємо як геноцид, йдеться загалом про весь український народ? Звичайно, це лише один з воєнних злочинів. Але поряд із системними залякуваннями цивільного населення, тортурами, навмисним вбивством, зокрема, ми говоримо, що жертвами лише є не лише ті люди, які зазнали насильство, в тому числі сексуальними, а і свідки, тому що це теж елемент залякування цивільного населення, деморалізації, особливо на окупованих територіях. Тобто ми визнаємо, що всі атаки військові, повітряні, всі фізичні заходи фізичного впливу на окупованих територіях – це частина тактики війни, тактики залякування саме цивільного населення. На жаль, через майже 480 днів повномасштабної війни росіяни так і не зрозуміли, що українців зламати не можна, але головне, що ми працюємо над справедливістю. Чому ми фокусуємося сьогодні на питаннях злочинів саме сексуального характеру? Тому що це злочини, які важко ідентифікувати, мало хто готовий свідчити, звертатись до правоохоронних органів, але допомоги потребують всі громадяни. І тому важливо, щоб ми скорочували цю прірву між політичним визнанням того, що сексуальне насильство є зброєю війни і забезпеченням допомоги всім громадянам, незалежно від того, чи звертаються вони до правоохоронних органів. Власне, з цією метою в державі функціонує система центрів допомоги врятованим, куди можуть звернутися громадяни з будь-яких питань, але центри, в яких є специфічна експертиза і послуги для громадян, які зазнали сексуального або фізичного насильства. Світ давно має інструменти, як боротися, протистояти, реабілітувати людей після сексуального насильства. Скажіть, будь ласка, пані Стефанішино, ми всі інструменти запровадили вже в наших українських реаліях. Ми все на законодавчому рівні зробили, що було треба з цього питання. Імплементація, ратифікація, чи лишилися якісь інструменти, які досі зависли в повітрі як місточок між всім цивілізованим світом і Україною? Звичайно, багато законодавчих змін вже ухвалено. Більше того, на момент початку повномасштабної війни в Україні діяла дуже
системна політика з питань протидії домашньому насильству, яка допомогла впоратися з викликами, пов'язаними з війною. Ми також ратифікували Стамбульську конвенцію, але вже в березні 2022 року ми розуміли, що громадянам, які потребують допомоги, не допоможуть ані ратифікації, ані зміни до законодавства. Вони потребують допомоги тут і зараз, вони потребують супроводу, вони потребують подекуди навіть розділення цього психологічного тягаря з людиною, яка знає, яка може супроводити їх в цьому болі. Тому, власне, ми робили акцент на розгортанні системи центрів по всій території України. На сьогодні така система допомоги вже визнана міжнародно. З нами працюють і міжнародні гуманітарні фонди, і система організації ООН. Ми працюємо над розгортанням цих центрів допомоги за кордоном. І, власне, робимо все можливе, щоб забезпечити справедливість через внесення змін до кримінально-процесуального законодавства, щоб відповідне національне правосуддя могло належним чином розслідувати, засуджувати злочини сексуального насильства. І, відповідно, наша Генеральна прокуратура працює з міжнародним кримінальним... Пані Ольга, почули. Тобто є ще зміни, які ми маємо вносити в законодавство. Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, була на прямому зв'язку.